Вітаю, Одещина. Сьогодні вранці ворог наніс ракетний удар по області. Пошкоджені складські приміщення сільськогосподарського підприємства. На жаль, було поранено двоє людей. Але нашими підрозділами протиповітряної оборони був збитий безпілотний літальний апарат «Форпост». І в той самий час, коли Росія обстрілює нас ракетами, їхнє політичне керівництво – закликає наших західних партнерів послабити санкції та нашу оборону, щоб подолати продовольчу кризу, яку вони самі і створили. Інформаційна атака, яка зараз проводиться проти нас ворогом усіма можливими способами, це велике випробування для нас як суспільства. Але я вірю, що ми переможемо і в цій боротьбі, та закликаю вас бути неупередженими і пильними. Бережіть себе! Тихо всім ночі. Все буде Україна.